вашої уваги чергова Великодня програма. Більшість глядачів чимало знають про важливість Великодня для усіх християн світу. А ми пропонуємо цю інформацію у своїй творчій формі. На Великдень на соломі проти сонця діти грались собі крашенками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з листою пошили сорочечку, ті стяжку, ті стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить безобнова сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справу, а мені хрещена мати листво вишивала, а я в попа обідала, сирітка сказала. Провісницею Великодня вважається квітна неділя. Вона наближає нас до найзначимішого свята. Далі саме Воскресіння та багаті святкування. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всі ми гості тут.
на час. Люди на землі, звірі і птахи, кришталевий храм разом прийме нас, забере всі сумніви, страхи. А як засне день і настане ніч, запалує мій тиша і краса, ангели тоді вогниками світ, крім небеса, вічні небеса. Всі тут, бо прийшли на час. Люди на землі, звірі птахи, кришталевий храм раду прийме нас, забере жалі, сумніви, страхи. Кришталевий храм, недосяжна вись, кришталевий храм, від землі до неба, тихо війди, просто помолись, за усе, що збудеться. Якщо ми говоримо, що ми християни, якщо ми говоримо про наші християнські традиції, то ми повинні зрозуміти і ми повинні усвідомити, що Різдвяні свята, Великодні свята – це є одні з найбільших християнських свят, які наш народ, які наша нація святкує з давніх давен. Так вже повелося у нас, особливо на заході України, на нашій українській землі, що на Великодні свята вся сім'я, батьки, діти йдуть до церкви. Йдуть святити пасхальні кошики, йдуть разом, що є символом української нації, що є символом української самобутності. Ми завжди на нашій землі мали різну владу, але ми мали українське село, ми мали українські традиції. І ці українські традиції свідчать про те, що саме церква, саме українство відігравало завжди вирішальну роль. На сьогоднішній день ці традиції збереглися, і ми збираємося кожен рік на пасхальні свята і продовжуємо ці українські традиції. Кожен рік тут збирається все більше і більше людей. Все більше і більше людей приєднується до українських наших національних звичаїв в українській вишиванці з пасхальними кошиками. І саме тому ми відчуваємо себе українцями і повинні зрозуміти, повинні до цього наших дітей маленьких привчати, щоб вони з самого дитинства той український дух впитували в себе і той український дух проносили через все своє життя. Я заспіваю вам про Україну, де я родилась, де росту і мрію. А мрію маю добру і просту, що Україні буде я потрібною зумію. Thank you.
Від зла, жорстокості і скверни, зціли, Всевишній наш Владико, щоб добрим був народ великий, щоб лиш до Тебе, до святого, молились, як до свого Бога. Хай віра в Тебе переможе все зле в країні. Просим, Боже. Рідна Україна,
вже чули добру звістку від Христа самих небес. Знають всі, як відповісти на слова «Христос воскрес!» «Воістину воскрес!» Христос воскрес, хай же